Проаналізуйте, будь ласка, те, яку тактику зараз наші вороги застосовують. Що вони роблять? Це масовий терор ракетний? Доброго дня вам, доброго дня, студія. Ну, роблять вони зазвичай те, що роблять вже з моменту повномасштабного вторгнення. Нічого дивного в тому немає. Цілі противника очевидні. Вони намагаються знищити. По-перше, вони шукають якомога більше об'єктів, де може зберігатись там допомога, яку нам надає Захід, це очевидно. Також вони нищать об'єкти критичної інфраструктури і так далі. Поправлю трішки вас, 30 було запущено, 29 було збито. Але прильоти, от як їх називають, прильоти, так, є в різних областях, і Хмельницька, і Одеська область ми бачили, і Житомирщина. Це, власне, не можна казати про прильоти, це наслідок роботи протиповітряної оборони, тому що люди так реагують, інколи от дає командування повітряних сил там, чи хтось інший, значить, статистику, інфографіку, там 29 уражено, збито ракета із 30, а отут ми маємо вибухи там. Ну, ще раз хочу пояснити і в вашому ефірі, зокрема, що ракета зенітна розривається близько від ракети крилатої. Тобто не завжди вона, далеко не завжди влучає лоб в лоб. Це, ну, майже, ну, це рідко так трапляється, і бувають при тому розриві багато елементів вражаючих прошиває наскрізь ту крилату ракету, вона втрачає вже свій маршрут, відповідно, або взривається в повітрі, розривається, або не розривається в повітрі. І коли вона не розірвалася, так як і шахет, вона падає на землю, але до цілі вона не долітає, ракета вважається збитою. Втім, на землі вона може вибухнути і спричинити ось такі наслідки, як ви зараз показували. Тому при повітряній тривозі зрозуміло, що працює ППО. ППО працює ефективно, як ви бачите, але не завжди от ті уламки розриваються в повітрі. Та навіть ті, що розірвались в повітрі, вони все одно палаючі, вони все одно з металу, вони летять вниз і можуть шкоду громадянам і майну завдати. Тому дотримуйтесь все ж таки тих елементарних правил безпеки. Щодо атаки, це, ну, чергова атака. Сьогодні без балістики обійшлось, тому маємо такий от і результат непоганий. Але так говорити, що чимось вона відрізняється, чого чекати далі, ось ці питання задають такі, на які ні у мене, ні в кого немає відповіді. Чого очікувати від противника далі? Ну, очікувати того, що він і надалі буде вести агресивні дії проти нас. Ракетні обстріли далекобійним високоточним озброєнням – це лише один із елементів цієї війни, яку і одним із стратегій, які обрав ворог, щоб діставати наші тили, щоб вся країна жила от в такому тероризмі. Це одна із цілей ворога. Але війна продовжується і триває 24/7 на східному напрямку, особливо, де наші захисники роблять просто неймовірні героїчні подвиги. І російська авіація там активна щодня, до 20, а то й більше літаків тактичної авіації постійно в повітрі, особливо в денний час, коли дозволяє погода, завдають ударів різними засобами ураження, зокрема авіабомбами, проти яких треба щось, якийсь протизапобіжник робити. Ну, не проти самих бомб, а проти літаків, які їх випускають. Найкращий запобіжник, ми вже навіть із вами в студії говорили, це зрозуміло, що літак, який спроможний протистояти російським Су-35, Су-34 в повітрі, здобувати перевагу в повітрі, маючи далекобійне озброєння і радар, який може виявляти противника. Сьогодні Міг-29 і Су-27 літаки, чи то, які нам передали польські партнери, чи то словацькі, чи то наші, неспроможний бачити російські літаки. Російські літаки його бачать задовго до того, як він з'являється в зоні ураження, і наш літак просто отримує інформацію з землі, що по ньому працюють ракети. Тому надзвичайно важко нашим пілотам сьогодні працювати, наближаючись до зони бойових дій, до лінії бойового зіткнення. Вони постійно ризикують своїм життям, і лише завдяки злагодженим діям і новим тактичним прийомам пілоти можуть відпрацьовувати по противнику ракетами «Харм», ракетами «Джейдам», ну, бомбардувальники, штурмовики своїм штатним озброєнням, і швидко летіти, тобто забиратися звідти, тому що
противник уже випустив по них ракети, вони це знають, їм з землі сказали, по вас пуск. Льотчики на низькій, гранично низьких висотах втікають від зони ураження. От в таких умовах сьогодні працює наша авіація. Тому нам конче, край потрібен F-16 для того, щоб відновити рівновагу таку в повітрі і завоювати перевагу власне в небі. Якщо повертатися до теми збитих кінжалів, яких уже скільки... 9 кінжалів, здається, вже Збройні Сили України збили. Правильно я порахував за всі атаки? 6 за одну ніч, там перед тим був один, і от зараз 2 знову було збито. Ні, це були іскандери. Ага, перепрошую. Іскандер-К. Це Іскандер-К, це не балістична ракета, це крилаті ракети. Іскандер-М це балістична. Тому ми маємо 1 плюс 6. 7. Але тим не менше, раніше говорили про те, що, ну, зрештою, ви навіть казали в наших ефірах, що майже нереально це збити. Що зараз помінялося? Я розумію, що, напевно, ну, скажіть, що можете сказати, бо ми то хочемо всі подробиці дізнатися, але чи варто все розкривати? Ну, що ми, ну, це ж очевидно, що помінялося. Ми отримали Петріот. Неможливо збити кінжал було зенітним, штатним зенітним ракетним озброєнням. А в чому особливість Петріот і ракети? Чому вони працюють ефективно проти кінжалів, на відміну від інших протиповітряних засобів? Вони мають ракети, здатні вражати балістичні цілі. Петріот може стріляти різними типами ракет, там в одну установку, там до 8 установок в дивізіоні, можуть бути заряджені різні ракети. Одна там, допустимо, буде менш дорожча, так, якщо навіть так дивитися з цієї точки зору. По БПЛА може працювати, інша по літаку, там дальність більша, інша по крилатій ракеті. Ну, там вже вибір буде. А і ракета є, яка працює проти балістики. От, власне, ці ракети і були застосовані проти кінжалів і проти інших балістичних ракет, якими атакував противник Київ. І в тому і полягає унікальність комплексу, тому що в нього можна заряджати різні ракети в одну установку, і вона буде відпрацьовувати по різних типах цілей, що і відбулося, власне. Тому що маємо от сьогодні ті дивізіони Петріот, які в нас є, очікуємо ще від партнерів цього озброєння, щоб перекривати інші напрямки для того, щоб, ну, попринаймні відганяти подалі російську авіацію і перекрити найуразливіші наші зони, де вирішить військове командування, від балістичних ракет. Сам Птіще очікуємо найближчим часом на постановку його на бойове чергування. Будемо сподіватися, що цей комплекс покаже не гірші результати, ніж Петріот, тому що виробник сам Пті заявляє теж про те, що цей комплекс здатний працювати проти балістичних цілей. Ну, думаю, що так воно і є. Тому очікуємо і від французьких партнерів наших такої підтримки, від Італії, зокрема. Наші глядачі більш радикальні пишуть, найкращий запобіжник – це коли орки будуть знати, що на кожну ракетну атаку буде як мінімум така ж відповідь. Без ударів по крупним містам Росії перемоги не буде ніколи. Крапка. Ну, зрозуміло, що люди так вважають. І ще те, про що говорили цими днями, це те, скільки ж в них цих ракет, чому їх так багато? Раніше експерти казали, що вони в них вже закінчуються, і ось ми знову бачимо такі масові атаки. Я ж відповідала тим, хто нам, зокрема, так заявляв, що от пан Ігнат в наших ефірах казав, що ракет багато і такі атаки будуть. Але все ж, чи є в нас якісь оцінки, прогнози того, скільки в них їх ще? Бачите, я не буду таких оцінок прогнозів робити, бо зразу розхватають телеграм-канали і будуть страшити людей. Я просто хочу сказати, що вони продовжують виробляти зброю цю. Це виробництво триває, і є на уламках є дата виробництва, це можна подивитися. Осінь, зима, значить, санкції не зовсім працюють до кінця, так? Хотілося б, щоб вони дійсно їх придавили так, щоб вони не отримували, власне, цих унікальних запчастин, які зараз не можуть виготовляти самотужки і не зможуть, мабуть, ніколи. Будемо на це сподіватися. Тому маємо розуміти, що найкращий спосіб – це посилення все ж таки нашої ППО. І ще ви сказали так, що дуже хочуть люди бачити там щось таке погане на території Росії, щоб ми туди, знаєте, є у нас так державна політика, якої треба дотримуватись. Так, ми, наша мета – деокупувати наші території, включно з окупованим Кримом. Тому тримаємо кулаки за те, щоб на Росії там було, траплялися різні бавовни, але ми про це офіційно говорити ніхто не буде, тому що ми не знаємо, що в них там палає, що в них там горить. Дуже чутливо до цієї інформації відносяться на Заході. Наша мета, зрештою, це звільнити Україну і повбивати всіх ворогів на наших окупованих територіях.
Завершуючи розмову, пане Юрію, ще одне питання собі дозволимо. Згідно повідомлень британських медіа, вже використовуються ракети Storm Shadow українськими збройними силами. Підтвердити можете, не можете? Що можете про це загалом сказати? Я не можу підтвердити, тому що хай хтось це зробить інший, якщо знає. Дякуємо вам. Три крапки. Так, Юрій Ігнат, речник повітряних сил, був з нами скайпом і розповів нам важливу інформацію про те. Зрозуміло, що українці хочуть знати більше. Хочемо знати, коли це все завершиться, коли більше не буде прилітати по ночах. Але це війна, і вона така. Пане Ляхович, до вас запитання. От, дивлячись на ситуацію на фронтах, на тому, що от пан Костенко сказав про те, що ми зараз очікуємо на якісь такі позитивні новини з Бахмутського напрямку, мають завдати настрою на загалом весняно-літню кампанію. Водночас ми постійно чуємо, що начебто цей приїзд китайського спецпредставника, вони знову привезли, подейкують якийсь мирний план, згідно якого росіяни зараз готові замирятися. Ми розуміємо, що це точно не примирення, а замирення для того, аби зібрати сили, але в них знову якісь божевільні пропозиції, начебто там весь Донбас, всю Луганщину, ту, яку навіть вони не зуміли захопити, і зараз потрошки втрачають. Що нам очікувати в найближчі тижні з точки зору і військової, і політичної ситуації? Ну, дивіться, скажу, у нас були деякі побоювання, коли був телефонний дзвінок з президентом генерального секретаря Китаю, і нічого не відбулось. Далі наші продовжують контрнаступ чи наступальні операції, продовження йде звільнення нашої території. Ми не зупинились, навіть навпаки, пішло нарощення зброї, пішли потужності більші по військах. Тому боятися і переживати, що приїхала китайська делегація, буде щось там диктувати. Мені здається, вже багато було там і від президента, і від уряду, і від нашої Верховної Ради сказано, що ми не поступаємось ніякими територіями своїми. Тобто є, як сказав речник шановний, наших протиповітряних, наша ціль – це є звільнення наших територій і окупованого Криму в тому числі. Тобто ми не маємо на меті захоплення там стрільби по чиїсь чужій території. Наша мета – звільнення нашої території, вихід на наші кордони, звільнення Криму. І далі відбудова, розбудова нашої незалежної України, я думаю, так. Тому тут боятись не потрібно. Ну, приїхали, перемовини все рівно, якісь перемовини, я так думаю, напевно, вимагає Росія. Росія вже, оці їхні обстріли, як ви правильно сказали, фашистами вони в 45-му світу. Також хтось десь говорив, так, спілкувався, ну так чи інакше. Перемовини завжди йдуть, тому що паралельно, ну, це ж і жертви зменшення, і все. Без перемовин на війні не буває. Зброя говорить, чим краще говорить наша зброя, тим в кращому становленні ми і в перемовинах, правильно? Володимир Смілка, вам слово. За вашими оцінками і тим, що ми бачимо зараз дії Росії, наскільки вони послабшали зараз, попри те, що вони мають велику кількість ракет і вони далі їх запускають по нас, наскільки все там контрольовано? Добрий вечір всім, добрий вечір, Великий Львів. Ну, хочу сказати, що не треба, скажімо так, розслаблятися, тому що ми маємо міцного ворога. Росія – це не є ворог такий маленька країнка, якась з невеликою армією. Тому розслаблятися не потрібно. Вони мають достатньо, мені здається, ракет і всього іншого, крім цього, що ми бачимо останні дні. Останні дні вони, не маючи перемог на, скажімо так, на лінії фронту, вони починають тероризувати фактично ракетами. Ракетами різного типу, як іскандери, так і кінжали, і ці кінжали. І я хочу сказати, що по кінжалах от робота Петріота, як і китайська сторона, так і весь світ, дуже чітко стежить за цими роботою Петріота. І оцей збиття цих кінжалів... Це весь Тайвань в Петріотах. Так, звичайно. Так, і оцей збиття цих кінжалів, це є дуже чіткий сигнал і Китаю, і всім країнам таких, скажімо так, які мають якісь там претензії, скажімо, до своїх кордонів. Тому, територіальні. Так, територіальні претензії. Тому я рахую, що таким чином вони хочуть показати якісь, хоча б якісь перемоги,
влучаючи по нашій території ракетами. Але хочу зазначити, що роботу наших ППО, дуже молодці хлопці працюють, і це не легка праця, це бойове чергування кожної ночі, кожного дня, невідомо коли, бачите останнім часом, як вони роблять. Вони ніби відвели всі свої пускові установки і калібри всі на свої місця, а після цього виходить і починає стріляти один корабель, скажімо так, іскандерами і іншими ракетами. От, вони хотіли таким чином вести, так якби, наші збройні сили в оману. Але в них нічого не вийшло, тому що наші хлопці, вони на боєготові і готові збивати їх. От стосовно ракет, мені здається, що важливо, от ви, я думаю, підтвердите, важливо відзначати, що це не просто приїхав американський Петріот і все збиває. Там сидять українські військові, які це відслідковують. І я вже багато різної аналітики читав, що там в будь-якій ситуації є різні траєкторії ракет, різна тактика, і людський фактор також там дуже важливий. Те, що збиваються ці ракети, це не просто там одна кнопка і все, Петріот все закриває. Хочу сказати, що Петріот це не є одна машина. Петріот – це цілий комплекс. Це є радарна установка, це є пускова площадка, це є допоміжні якісь ці, це є пункт управління. Відповідно, і робота наших хлопців має бути злагоджена. І вони, це цілий комплекс, це є робота загальної команди. І відповідно, від цієї роботи залежить ефективність роботи і Петріота. Так, ми дуже вдячні всім партнерам і американській стороні за дачу тих Петріотів, тому що за допомогою Петріотів, як сказав речник повітряних сил, ми збиваємо кинджали. Хоча Іскандер також є гіперзвуковою ракетою. Це також, тому що кинджал – це є Іскандер, тільки повітряного базування. Повітря-земля, то земля-земля. Це тільки повітряного базування, от і все. І вони пускають, і не так дуже, скажімо так, багато і пускових установок в них кинджалів, тому що вони пускають кінжали з МІГ-31К і Ту-22. Ту-22, наскільки ми знаємо, їх вироблено всього дві штуки. А МІГ-31, десь приблизно, вони ще вироблялись до 94-го року, їх там приблизно 150 штук. От. І тільки з них. Вони хотіли виробити, відповідно, Су-57. Су-57 якраз, відповідно, спеціально для кинджала, але його не запустили на світ. Там ще додам, з вашого дозволу, на рахунок саме ракет, якщо ми вже цю тему зачепили. Тут питання в тому, що це, мабуть, такий перший конфлікт, якщо беремо це в глобальному, війна Росії з Україною, де так масово саме застосовуються ракети. І всі розуміють, що є ракети, є там Петріоти, є системи, які їх... Була теорія, так, завжди. І зараз при наявності засобів ППО і ракет, які б'ють, ми розуміємо, що велику роль починає грати саме тактика їх застосування. І противник це розуміє. Я пам'ятаю, як до війни сидів у нас, не командувач, а начальник ППО військ, він входить в склад військово-повітряних сил. І я йому задавав питання, а який взагалі коефіцієнт збиття, от С-300, вона, скажімо, розроблялась для того, щоб збивати там сучасні літаки. І ніхто по факту цими ракетами ніколи літаки не збивав. І в неї там був коефіцієнт там 0,7, якщо береться взагалі там для глядачів одиниця, це коли одна ракета 100% поражає один літак, то тут там 0,7 по літакам було. І росіяни робили на це ставку, оскільки ніхто ніде не застосовував, вони розуміли, скільки в нас там, не буду називати кількість дивізіонів, які в нас були, які були готові, не готові, і от коли вони входили, вони робили ставку на ці, на цю кількість, на цей коефіцієнт. Потім... Це кожен третій літак проходить, правильно? Так. Вони взагалі розраховували перші часи подавити. Ракети, які були, вони взагалі, С-300, вони не мали практично збивати. Там робота їх по ракетах типу там той же калібр була 0,1 коефіцієнт. Але коли полетіли ракети,
сталося те, чого не очікували ні росіяни, якщо чесно, і ми не очікували. Що почався дуже високий коефіцієнт збиття саме комплексами С-300. Да, це не було 100%, не був коефіцієнт одиниці, але вище за те, що розраховували. Ми почали їх збивати. І росіяни зараз почали під це міняти тактику. Я не буду казати яку, просто пару прикладів. Перше, вони почали спочатку масово їх запускати. Думали, що наше ППО не витримає. Ми пам'ятаємо коефіцієнт збиття. Потім вони почали їх ложні цілі посилати, коли побачили для виявлення наших ППО подавлення і потім основні ракети. Зараз вони нове, це розуміючи, який в нас іде висота покриття наших радарів. Вони намагаються на максимально низьких висотах пускати ці ракети, де наші радари їх не засікають. Але це іноді дає можливість цим ракетам пройти, але це також сильно те, що ми бачимо, впливає на точність. Тому що останнім часом реально їх калібри почали бити неточно. Це ми бачимо по півдню особливо. І там питання, чи то такі, які вже нові виготовили, там стоять 2022 рік, чи то сильно низько. І декілька ми знаходимо в полі, вони просто падають за того, що йдуть на низьких висотах. І зараз бачили, декілька ракет заходили через Придністров'я. Це все тактика, яку вони нову використовують, і за цим спостерігають і росіяни, і ми, і наші партнери. І партнери учаться, все НАТО. Зараз росіяни відкривають свої карти, а вони сидять і просто дивляться, як воювати з Росією. От вам реальна війна. Раніше це було лише в теорії, справді.